Складно повірити, але ще кілька років тому на місці цього дитячого закладу були руїни, а жителі Макарєва були змушені або залишати дітей вдома, або віддавати на навчання в сусідні населені пункти. У 2007 році, коли голову райдержадміністрації був Ілля Токар, я тоді працював в райдержадміністрації, підняли питання, було багато звернень, багато діточок, які не могли навчатися в дитячих навчальних закладах, то вже і розвиток, і так далі. Батьки підходили, говорили, і я озвучив це питання, прийняли рішення з депутатським корпусом відновити роботу даного навчального закладу. І наприкінці 2011 року населений пункт нарешті отримав омріяний дитячий садок з чудовим ремонтом, санвузлами, меблями та іграшками, а ще сонячними колекторами. І заклад має сонячні колектори. Це гаряча вода в закладі завдяки, як кажуть, природним, завдяки природі. В закладі також є електричне опалення і також він забезпечений кондиціонерами. Наразі садок відвідує 65 діток, і це не лише жителі Макарєва, а й сусіднього Барбова. Приємно, що за 9 років експлуатації дитячий заклад у відмінному стані і здобуває нагороди. У 2019 році він став кращим з-поміж усіх садків області. Заклад посів перше місце в Закарпатській області у конкурсі «Кращий дошкільний навчальний заклад» 2019 року. Окрім почесних грамот, дитячий навчальний заклад отримав 50 тисяч гривень. За ці кошти придбали 3 телевізори, ноутбук, пилосос та кухонне приладдя.